Країна, яка загрожує світовій безпеці. Антиросійська декларація саміту НАТО. Японські піхотинці на Єлисейських полях. Париж готується до дня взяття Бастилії. Міжкультурний експеримент. Як європейці вчили хату-мазанку будувати. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Сьогодні у Брюсселі завершальний день саміту НАТО. Напередодні оприлюднили підсумкову декларацію, в якій Росію назвали агресором, що підриває євроатлантичну безпеку. В Альянсі зауважили, що понад два десятиліття намагалися побудувати партнерство з РФ, але та знехтувала цінностями, що лежать в основі їхніх відносин. Також у документі НАТО закликає Росію припинити військову агресію в Україні. А просто в ці хвилини у Брюсселі триває зустріч президентів України і Грузії і глав країн Альянсу. Олена Абрамович стежить за подіями на місці. Після напружених суперечок про справи внутрішні, видатки на оборону та безпеку країн-членів НАТО, лідери Альянсу перейшли до розмов із партнерами. Перше засідання – з Україною та Грузією. Тбілісі пообіцяли членство Києву, спільну працю у цьому напрямку. Генсек НАТО порадив Петрові Порошенку сконцентруватися на реформах. Ви демонструєте значний прогрес. Схвалення нового закону про національну безпеку – це хороший крок. Він є ключовим для встановлення цивільного та демократичного контролю над Збройними силами і Службою безпеки. Прагнення України до членства задекларовано й у підсумковій декларації. Таких потужних формулювань на адресу Києва Альянс не робив з часів Бухарестського саміту у 2008-му, кажуть дипломати. Петро Порошенко пообіцяв закріпити ці досягнення у відносинах з НАТО на законодавчому рівні. Це цивілізаційний вибір, і саме тому я планую зафіксувати курс України до НАТО у Конституції, аби зробити неможливим відкат цієї політики. Своєрідну підтримку Україна одержала і від американського президента. Дональд Трамп напередодні різко розкритикував Німеччину за будівництво газогону «Північний потік-2» в обхід України. Утім, після розмови з канцлеркою Ангелою Меркель він дещо змінив тональність. Поговорити з американським президентом на полях саміту сьогодні планує і Петро Порошенко. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Македонію запросили до офіційних переговорів щодо вступу в НАТО. Таке положення внесли до підсумкової декларації саміту. Втім, до Альянсу держава приєднається лише після того, як затвердить нову назву. Як зазначив Єнс Столтенберг, це рішення мають ухвалити жителі країни на референдумі. Ми вітаємо історичну угоду між Афінами і Скоп'є. І сьогодні ми вирішили запросити уряд Македонії до офіційних переговорів про вступ. Щойно усі внутрішньодержавні процедури стосовно перейменування країни буде завершено, Македонія стане 30-м членом НАТО. Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію щодо підтримки країн Східної Європи та НАТО. Про це повідомило посольство України у Сполучених Штатах на своїй сторінці у Фейсбуці. В документі засуджують масштабне порушення Росією суверенітету і територіальної цілісності України і схвалюють збереження антиросійських санкцій до повного виконання мінських домовленостей. Таку підтримку НАТО в Конгресі США висловили на тлі критики Дональдом Трампом країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. До подій на сході України. Минулої доби там поранено одного українського бійця. Російські найманці порушували режим тиші 17 разів. Загострилася ситуація на Світлодарському напрямку. На цій ділянці окупанти били з гранатометів. Побільшало обстрілів і на Луганщині. Натомість в районі Донецька вогнева активність ворога стишилася, кажуть у штабі. На Приморській ділянці фронту через спекотну погоду вдень на позиціях порівняно тихо. Стрілянину окупанти починають із настанням сутінків. І найбільше дошкуляють нашим військовим ворожі снайпери. На передових опорних пунктах оборонців Павлополя побував Ігор Левинок. Було дуже добре слышно. Не міномет, а іменно артилерія. Жодного дня без ворожих обстрілів. Неспокійна передова під Маріуполем. Нульові позиції українських морських піхотинців в районі селища Павлополь. Засвітла тут панує відносна тиша. Та щойно сутеніє, окупанти дістають зі схованок великі калібри. Вони використовують як крупнокалібрні кулемети, так і міномети, заборонену зброю. Бойовики закріпилися на протилежному березі річки Кальміус. Лісосмуги, так звана «зеленка», сприяють роботі ворожих снайперів. Приходиться, собственно, от, прятатися по окопам, по всій цій ерунді. Клійонку, слышно, що і чашки сносять, буває, що поставив чай.
поки сіл, упала, смотрю, дірка. Ну. Ворожі снайпери у цій місцевості, немов справжнє стихійне лихо. Хлопці глибоко окопалися, голови над бруствером краще не піднімати. До того ж, морпіхи розповідають, що снайпер інколи стріляє ще й у бік бойовиків, аби дати привід пропагандистам дискредитувати українську армію, ніби це вона порушує перемир'я. Стріляє в сторону позиції одної, у якої там наблюдатель сидить. Ну і типу він фіксує, що типу наші стріляють. Російські найманці не дотримуються жодних правил війни. Нерідко вони відкривають вогонь навіть по місцевих рибалках, які промишляють на Кальміусі. Стріляли по рибалкам, ми якби наші військовослужбовці роз'ясняють даним населенню, що такого не треба робити, хоча люди не слухають, все одно випозають на воду. Хлопці жартують, певні зміни після оголошення врожайного перемир'я усе ж таки є. Стріляти по ворогові не можна, тож українські солдати більше стали доглядати за власним врожаєм. Навесні посадили відро картоплі. Ну, без свого, ну як, я не розумію, земля така є, земля наша бідна. Треба ж, ну, хоч щось по-любому посадити, хоч було б щось. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Росія блокує питання звільнення українських заручників. Про це написала Ірина Геращенко за підсумками засідання тристоронньої контактної групи. І додала, Київ очікує офіційної відповіді від Москви щодо обміну 25 липня. Вона нагадала, що українська сторона запропонувала Кремлю звільнити незаконно утримуваних політв'язнів в обмін на 36 затриманих росіян. До списку можуть потрапити Сущенко, Сінцов, Кольченко, Клих, Карпюк, Панов, Гриб та інші українці і кримські татари, яких утримують в російських тюрмах. Слідчий комітет Росії приховує результати судово-медичної експертизи щодо причин смерті кримської активістки Віджіє Кашка. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Захист, зокрема, розглядає версію вбивства жінки і вимагає все-таки показати результати. Ветеран кримсько-татарського руху Віджіє Кашка померла торік у листопаді. Їй стало зле під час затримання у Сімферополі активістів. Верховна Рада схвалила закон про правовий статус зниклих безвісти. Що це означає, як допоможе в розшуку людей, розпитаємо Ксенію Барвіненко, вона з нами на прямому зв'язку. Ксенія, вітаю тебе, розповідайте в ефірі. Вітаю, Олю. Нарешті в порядку денному Верховної Ради з'явилось питання оновлення складу ЦВК та питання антикорупційного суду. Розгляд цих законопроєктів, ось такі плани у нардепів на найближчі два дні. А сьогодні ж Верховна Рада розпочала свою роботу з розгляду законопроєкту про правовий статус осіб, зниклих безвісти. Зазначу, працювати над цим документом нардепи почали ще вчора. Загалом проголосували майже 1500 правок. За це рішення підтримали цей законопроєкт 238 нардепів, тож в Україні тепер мають створити єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти. Туди ввійдуть інформація про цих людей, інформація про невпізнані останки, а також судові рішення, чи визнали цю людину померлою, чи зниклою безвісти. Громадяни України вважаються такими, що зникли безвісті, і це приблизна цифра, за даними Міжнародного комітету Червоного Хреста. Я наводив порівняння, колумбійський конфлікт 4 тисячі, у нас вже 1500, але ще є приблизно 1000 тіл, вдумайтесь лише, 1000 тіл, які знаходяться в моргах, в могилах, і невідомо, хто ці люди. Верховна Рада України ратифікувала угоду з Королівством Нідерландів про співробітництво у розслідуванні збиття Боїнга MH17. За це рішення віддали свої голоси 241 нардеп. Прийняття цих законопроєктів забезпечить ефективне розслідування та притягнення до відповідальності винних у цьому жахливому злочині. 5 країн об'єдналися в єдину слідчу об'єднану слідчу групу для розслідування цього злочину. В 2014 році Рада безпеки ООН прийняла резолюцію про необхідність утворення міжнародного трибуналу для розгляду цієї справи, але Росія в 2015 році це заблокувала.
Ви просто собі уявіть, що 300 людей сіли в літак, абсолютно впевнені в тому, що світ безпечний. Вони летіли додому, вони летіли до своїх рідних, на наукові конференції, і були впевнені, що їм нічого не загрожує. Але вони не знали, що в світі вже сьогодні є Путін і є Російська Федерація, держава-терорист. Ви спитаєте, що дає ця ратифікація, до чого вона може призвести? Вона може призвести до того, що Путін нарешті сяде на лаву підсудних. А от щодо довгоочікуваного оновлення складу ЦВК, то фракції досі не змогли домовитись. Є інформація, що голови фракцій вже пішли на перемовини, а очільник БПП Артур Герасимов заявив, що його політсила готова зняти одного свого кандидата до складу ЦВК, щоб нарешті ухвалити це рішення і оновити центр виборчком. Питання оновлення ЦВК ми вважаємо одним з ключових на цьому пленарному тижні. Ми чули застереження відносно кількості, і ви також багато чули застереження відносно кількості кандидатів на посади членів Центральної виборчої комісії в поданні. Фракція блоку Петра Порошенка готова відкликати одну зі своїх кандидатур для того, щоб вирішити це питання. А щодо правок до закону про антикорупційний суд, а саме тих, які стосуються апеляції на рішення судів першої інстанції, то парламент вже розпочав роботу над цим питанням. Чи буде вона успішною, поки невідомо. Ми ж будемо стежити, як нардепам, чи вдасться їм проголосувати такі важливі рішення для країни. Олю. Дякую тобі, Ксенія. Ксенія Барвіненко про останні новини з Верховної Ради. Рахункова палата перевірить підприємства «Укроборонпрому», серед яких і завод «Маяк», де виготовляють міномет «Молот». Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова Рахункової палати Валерій Пацкан. Напередодні ж на Рівненському полігоні провели слідчий експеримент. Намагалися з'ясувати, чому під час навчань 6 липня вибухнув міномет. Тоді загинули троє бійців і 9 були поранені. Що вдалося з'ясувати, розкажуть наші кореспонденти. Рівненський полігон, де відбувалися випробування міномета, напередодні для журналістів був закритий. Там працювали експерти та представники Міноборони. Військовий прокурор Рівненського гарнізону стверджує, ця зброя з тієї ж партії, що й міномет, який вибухнув минулої п'ятниці. Ми порівняли, два підрили зробили. Один підрив з одної міною канальства, другий підрив з двома мінами. Усі залишки ми замірили. Всі стволи, які залишились, вилучили. В подальшому будуть направлені на комплексну експертизу. Коли будуть відомі результати, прокурор не прогнозує. А ось версії того, що сталося, має уже три. У нас з'явилася третя версія. Перша версія – це безпосередньо людський фактор. Це двійне зараження міномета. Друга версія – це неналежний технічний стан самого міномету «Молот». І третя версія – це неналежний технічний стан міни, яка заражалася міномет. Тим часом шестеро поранених і досі у Рівненському госпіталі. Лікарі кажуть, їхній стан задовільний. Хворим зразу ж в той же день, в п'ятницю, було проведені планові оперативні втручання мілкі по видавленню осколків, стабілізації ран. І з того часу проводиться лікування щоденне. Ще трьох військових відразу після трагедії відправили до Львова. Мати Антона Фортуни дізналася про те, що трапилося із соцмереж. Каже, син не розповідав, що служить. Він пам'ятає лише момент після трагедії цієї. Він пам'ятає, як його транспортували вертольотом, пам'ятає, як з ним розмовляв лікар. Але сам момент трагедії він не пам'ятає. Інциденти з молотом стаються не вперше. 2 роки тому міномет розірвався на полігоні «Широкий Лан». Загинули 2 людей. У 2017-му вибухнув у зоні АТО неподалік Авдіївки, убивши 3 бійців. Експерти упевнені, молоти недосконалі. Сталь, з якої зроблений ствол, м'якша, ніж має бути. Сконструювали молот на заводі «Маяк» усього за 2 місяці. Виробництво однієї моделі обійшлося у 480 тисяч гривень. Сніжана Сидорук, Поліна Спасенко, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Сполучені Штати погрожують санкціями компаніям, які братимуть участь у будівництві газогону «Північний потік-2». Таку заяву оприлюднили у Державному департаменті США. Там вважають, що газопровід підірве загальну енергетичну безпеку і стабільність Європи. Про які саме обмеження йдеться, у Держдепі наразі не уточнили. Раніше проти будівництва «Північного потоку-2» висловилися Литва, Латвія, Естонія, Польща та Україна. Кількість жертв повені у Японії сягнула майже 200, і ще півсотні зникли безвісти. Останню статистику оприлюднили в Кабміні. Пошукові операції досі тривають. Стихія накрила захід країни наприкінці минулого тижня. Сезонні дощі, посилені тайфуном, спровокували зсуви ґрунту. Потоки води і бруду зносили автомобілі й будівлі, розмивали дороги. Більшість жертв у префектурі Хіросіма. Цей паводок став найпотужнішим в країні за останні три десятиліття. А в Таїланді оприлюднили перше відео з лікарні, де обстежують врятованих дітей. Усі вони почуваються добре, проте лікарі їх вакцинують і перевіряють, чи не підхопили ті інфекції. Під наглядом медиків хлопці перебуватимуть 10 днів. Тим часом заступник голови національних парків країни заявив, що з печери можуть зробити туристичний об'єкт. Втім, остаточне рішення за владою. Про дивовижний порятунок також знімуть фільм. Такий намір вже висловила одна з американських кіностудій. Нагадаю, в затопленому гроті 12 футболістів та їхній тренер провели 17 днів. За час протестів у Нікарагуа вже загинули понад 3,5 сотні людей. Лише за останній тиждень 40 жертв. Більше як 2000 поранені. Масові сутички не вщухають середини квітня. Приводом для акції стала реформа медичного страхування. І хоча згодом президент її скасував, протести не припинилися. Опозиція вимагає дострокових виборів глави держави. Готовий жертвувати собою заради країни – це про новообраного президента Мексики. Лопес Обрадор оголосив тотальну боротьбу з корупцією і хоче навчити мексиканців економити на власному прикладі. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Андрес Мануель Лопес Обрадор, а для більшості просто АМЛО, за першими літерами імені, знає, як сподобатися журналістам. Не встиг новообраний мексиканський президент ще й на посаду заступити, як вже шокував усіх. Відмовився від супроводу охоронців і президентського кортежу. І роз'їжджає вулицями Мехіко на своєму білому фольксвагені. Щоправда, в оточенні натовпу репортерів та звичайних містян. Іноді політик аж надто близький до народу. Лопес Обрадор хоче кардинально змінити країну, побороти корупцію і зменшити бюджетні витрати. Його політика – жорстка економія. Навіть якщо на мені і сорочки не залишиться, ми будемо й далі затягувати паски. Тож політик оголосив, зрікається усіх президентських благ, резиденції, половини зарплати, літака, автомобіля та охоронців. Я не буду користуватися послугами персоналу при президенті. Схвалюють такий крок майбутнього глави держави не всі. Непокояться силовики. Адже тепер мова йтиме про безпеку та репутацію не окремої людини, а цілої держави. Не забезпечувати мінімальний захист президента – це наражати на небезпеку усю державу. У відчаї і команда Обрадора, адже незабаром йому доведеться приймати високопоставлених гостей. Держсекретаря США Майка Помпео, міністра внутрішньої безпеки Кірстен Нільсен і зятя Дональда Трампа Джареда Кушнера. Вести перемови з ними Обрадор збирається у власному будинку. Утім, фахівці переконують, жертвувати собою і безпекою закордонних візитерів йому не дозволять. Тут уже потрібно не просто гарантувати фізичну безпеку президента і його родини. Якщо він не хоче, щоб президентські охоронці цим займалися, доведеться комусь іншому. 1 липня Лопес Обрадор здобув рішучу перемогу на виборах і заручився підтримкою більше 53% мексиканців. Обіцяв боротися з хабарями, а головне – зі злочинністю та масовими вбивствами, від яких потерпає країна. Також налагодити відносини з американським президентом. До цього Обрадор майже 20 років був мером Мехіко. Незважаючи на низку успішних нововведень у столиці, опоненти називають політика звичайним популістом і навіть новим Уго Чавесом. Адже його надто радикальні ідеї можуть відлякувати закордонних партнерів та ізолювати країну. Інаугурація нового лідера відбудеться 1 грудня цього року. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.
Понад 200 людей отримали теплові удари під час музичного фестивалю в американському Нешвілі, штат Теннессі. З них 30 ушпиталили, зокрема, 5 дітей. Температура повітря в місті сягнула 35 градусів за Цельсієм. Медики запевнили, що погане самопочуття людей не пов'язане зі зловживанням алкоголем. Постраждалі пили мало води, а вона вкрай необхідна за такої спеки. Усього 20 секунд знадобилося грабіжникам, щоб чистити магазин електроніки на $27 000. Інцидент стався у крамниці міста Фреско, штат Каліфорнія. За лічені секунди злодії згребли з прилавків телефони, ноутбуки та іншу техніку і втекли. І це вже не перший такий випадок. Схоже пограбування сталося кілька тижнів тому. Поліція підозрює у злочині 4 підлітків афроамериканців. Їх уже розшукують. До найбільшого національного свята Дня взяття Бастилії готуються в Парижі. Там уже почалися репетиції головного параду. В ньому візьмуть участь кілька тисяч військовослужбовців та авіації. Разом із французами, єлисейськими полями крокували піхотинці з Японії та Сінгапуру. Їх запросили, щоб засвідчити особливі відносини Франції з цими державами. День взяття Бастилії святкуватимуть у суботу. Військовий парад – головна частина цього дійства. Міжкультурний екологічний табір влаштували європейські волонтери на Вінниччині. Протягом 2 тижнів молодь з Австрії, Франції, Нідерландів та Польщі буде вчитися будувати хати-мазанки і знайомитися зі стародавніми українськими традиціями. Волонтери ж навчатимуть місцевих своєї мови, сортувати сміття і розкажуть, як живуть селяни за кордоном. Стіна – це село у Вінницькій області. Раніше, кажуть місцеві, тут було давнє місто Янгород. Тут фортецю спалили після того, як власне відбулася ця битва, і фортецю було якби знищено, спалено. Місцеві якби жінки, які там вціліли, почали вишивати такими чорними нитками. І ну і зараз це така традиційна вишивка. І хоча дістатися сюди нелегко, крутими стежинами потрібно спуститися в урочище. Зараз тут оселилося 12 іноземних волонтерів, які організували екотабір. Це такий новий формат якогось волонтерського обміну, коли люди ніби покидають всі свої зручності і йдуть сюди, щоб на 2 тижні відмовитись від інтернету, від зв'язків, від своєї роботи, і приділити себе природі, спілкуванню і фізичній роботі. Нам подобається ця робота, такі прекрасні краєвиди. І ще люди тут надзвичайно гостинні, доброзичливі, залюбки допомагають нам. Сьогодні тут майстер-клас. Місцеві майстрині вчать юних волонтерів будувати житло за давніми українськими традиціями. Вони вміють це робити чи не з дитинства. А ось француженка Дафна бачить таке вперше, хоча й вивчає історію та культуру різних народів. Береться пісок, кінський гній, це заливається водою, усе замішують вручну. І виходить щось подібне до глини. У Франції такого я не бачила. Всі роблять, всі оздобні, всі в нас стараються, той білує, той масти, той красить, все роблять. Вчаться тут не лише іноземці, а й українці. Волонтери пояснюють, як сортувати сміття та діляться досвідом, як зробити так, аби село стало європейським. Наші села і українські дуже відрізняються. Ми мали таку ситуацію 60-70 років тому. Для мене це село далеке минуле. І мені цікаво побачити, як живуть люди в таких умовах. Бачення наше, якби нашої діяльності тут, це більше розповідати про цікаві місця, запрошувати тут туристів, показувати, що тут в Україні теж можна багато чого відкривати, пробувати. Триватиме табір ще 2 тижні. Роботи, кажуть волонтери, вистачає. У планах створити тут майданчик, де туристи та місцеві жителі зможуть обмінюватися навичками та проводити різноманітні майстер-класи. Магда Кривов'яз, Олексій Шматок, новини телеканал Інтер, Вінницька область. Американський безпілотник здолав Атлантику. Він вилетів з бази у Північній Дакоті і сів в англійському графстві Глостершир, подолавши майже 7 тисяч кілометрів. На це апарату знадобилося трохи більше доби. Це перший в історії трансатлантичний переліт середньовисотного безпілотника і перший випадок, коли під контролем оператора поза межами прямої видимості такий пристрій увійшов в повітряний простір Великої Британії. Як розвиватимуться події, розкажемо вже ввечері. А в мене все на цю годину. Гарного вам дня і до зустрічі о 17:40.